Особисто мене завжди надихали люди, які не дозволяють собі пройти повз людину, яка потребує допомоги. Добрі, щиросердні, людяні українці. Сьогодні випуск «Надії є» присвячую їм. Мене так приємно вразила історія про цього небайдужого чоловіка, що я просто не могла не поділитися нею з вами. Так от, місто Одеса, кожен у своїх справах. Хтось біжить на роботу, а хтось їде на пляж релаксувати. Того дня відпочивав біля моря і ось цей чоловік. Звуть його Володимир Іванов. Сам він із Ізмаїлу. Чому його ім'я тепер відоме? А все через те, що він врятував життя 3 діткам. Про його вчинок написали свідки у соцмережах. Сегодня этот парень в Приморском спас 3 детей, которых уносило на матрасе в открытое море. Поблизости не было никакого водного транспорта, который мог бы помочь детям. Всего 1 человек рискнул своей жизнью ради детей. Чужих детей не бывает, но и герои в наше время не часто встречаются. Очевидці кажуть, що були в шоці від неймовірної рішучості чоловіка, адже він без вагань кинувся у воду, доплив до матраца і витягнув дітей на берег. Де були їхні батьки, куди дивились, дивуються люди в соцмережах. Але це вже інше питання. Люди ж, які спостерігали за героїчним порятунком, ледь не плескали в долоні від побаченого. Хотілося б і самій там бути, аби відчути усю ту атмосферу порятунку разом з усіма. Очевидці кажуть, той день не забудуть ніколи. Я и все отдыхающие рядом люди на пляже были поражены случившейся ситуацией и героизмом этого мужчины. Такое забыть нельзя. 3 спасенные жизни маленьких мальчиков, каждому по 6-7 лет, не более. Легче жить, когда тебя окружают такие люди. Бесценный поступок. Браво! Володя, Ізмаїл гордится тобой. Я б сказала, не тільки Ізмаїл, а й вся країна, Володимире, вами пишається. Також потрібно відзначити і жителя Рівненщини, адже він теж витяг із водойми людину, 18-річного юнака. Селище Млинів, там протікає річка Іква, біля якої наш герой, ось цей пан на ім'я Сергій Синяк разом зі своїм товаришем косив траву. Що було далі, чоловік розповів місцевим журналістам. Разом із Віталієм Козируком ми косили траву на території пляжу. У косарці закінчився бензин, тож на фоні мовчазної косарки в тиші почув чийсь неприродний кашель та інші звуки, які сигналізували про ймовірну біду на воді. І хоча за очеретом нічого не було видно, що духу помчав на оті тривожні звуки, залишивши Віталію телефон, аби викликав невідкладну медичну допомогу. Чоловік каже, що вгледів у річці хлопця, який вже не мав сил триматись. Пан Сергій за нього і на берег. Надав йому першу медичну допомогу, а потім поспіла й швидка, яку викликав його товариш. Бачите, тут зіграла не тільки небайдужість, а й оперативність чоловіків. Якби не вони, то хто знає, чи був би хеппі-енд у цій історії. А так, браво пану Сергію, він фактично подарував хлопцеві ще одне життя. І наостанок розповім про небайдужого чоловіка з Києва. Він став свідком дивної ситуації. Пізно вночі біля одного зі столичного метро помітив чоловіка, який так незграбно ніс велосипед, так не їхав на ньому, а йшов по вулиці і ніс його в руках. Той випадає, бідося намагається його втримати. Словом, чоловікові це здалось підозрілим. Подумав, що може це злодій якийсь, тож викликав поліцію. Правоохоронці були неподалік і зупинили гуляку з велосипедом. Розмова з ним вийшла дивна. Чиї віли? Я не знаю, чи... А чого ви його носите? Да ну просто, я ж не їжджу. Я просто несу його, розумієш? А куди? В цю сторону кудись. Поки спілкувалися із цим чолов'ягою, у поліцію звернувся власник велопрокату. У нього вкрали велосипед. І тут пазл зійшовся. Цього чоловіка затримали, а небайдужому і пильному киянину вдячні. Адже якби не він, то крадія так швидко б не розшукали. Як на мене, такі ситуації підтверджують, що є добрі люди, незнайомці, які у найскрутніший для вас момент неочікувано з'являються поруч, аби підставити своє плече. Вірю, з такими небайдужими людьми, справжніми героями у нашої держави та в серцях мільйонів українців надія є.